Гайз, всім привіт, це Нік, і сьогодні буде такий коротесенький влог, таке відео, де я малюю, і можливо ще додам фотографії, не знаю. Так, в мене був влог про фешн, але я вирішив його не публікувати, поки що я трохи над ним працювати, над цією темою. Тому сьогодні просто малювання, насолоджуємося, дивимося.